Знаєш, що я найбільше боюсь? Що ми виграємо цю війну і станемо до нестями схожими на Путіна. Ну, на путінську Росію. А тобі виглядає так, що ми її можемо виграти? Бо мені здається, що ми її не можемо ні програти, ні виграти. Що означати виграшем? Якщо повернення територій, сумніваюсь. Ну, звичайно, якщо покласти 5 мільйонів українців, то може і відіб'ємо. Але чи варто це ціни? Ти вважаєш, що в нас абсолютно неефективно використовується людський ресурс? Якщо говорять, що в армії не вистачає людей, тому є бусифікація з усіма її темним боком. Моє велике переконання, в армії забагато людей. Я думаю, що ТЦК просто може стати детонатором в цій країні. Чому Фьодорова не призначали міністром оборони роками? Ти виступив проти Залужного публічно. Дипломат він ніякий, і боюсь, що президент буде ніякий. Досі влада в Україні – це ліцензія на грабування цієї країни. Чому? Що Порошенка, що Ющенка, що Зеленський. Очі в очі з Марічкою. Ви на ютуб-каналі Марічки Довбенко, і сьогодні ми зустрічаємось очі в очі з дуже цікавою людиною, яка багато зробила для нашої країни, а сьогодні він захищає нас у лавах Збройних сил. Геннадій Друзенко. Геннадію, я тебе дуже рада бачити. Радий бачити, я покажу, що в мене теж є очі. Ну, на жаль, я одразу від лікування очей, тому мушу одразу перепросити, що у нас очі через певне скло. Просто фізіологічно не можу дивитись на яскраве світло. Ти тільки декілька днів в Києві, і ти до нас прямо із лікарського кабінету. Ну, в якому, да, прямо від офтальмолога. Друзі, важливо турбуватись про своє і фізичне, і ментальне здоров'я. А про останнє ми часто забуваємо. Залишаємо на потім, думаємо, що переживемо. А переживати найкраще з підтримкою професійних психологів, які можуть допомогти вирішити проблему та далі жити ваше щасливе життя. Центр Mindspace – це команда таких перевірених фахівців, які працюють індивідуально. Ви можете записатись до них на консультацію на сайті Mindspace. Посилання я залишу для вас в описі під цим відео. І для вас невеличкий приємний сюрприз – знижка 15% за промокодом Марічка15 на першу консультацію. Ми з тобою знайомі вже декілька прекрасних років. Воєнних років, да, не завжди прекрасні, якщо ми живі. І я хотіла тебе охарактеризувати як людину, яка, знаєш, має такі дуже обґрунтовані погляди на речі, але ці погляди часто лякають багатьох, бо ти говориш про те, що не прийнято в нас зараз говорити в суспільстві. І я тобі, звісно, пропоную це і зробити сьогодні. Прекрасно. І мені здається, що все своє життя я заслуговував на таке право говорити не те, що подобається, а те, що є. Врешті-решт, в моєму віці я точно знаю, як лікарю буду ходити не тому, що скаже, що ти здоровий як бик, а той, який скаже, які в мене хвороби, і дасть шанс їх вилікувати. От мій підхід до країни приблизно такий. Ми про це сьогодні обов'язково поговоримо. Бо, друзі, будь ласка, ставте лайк нашому шановному гостю сьогодні. І я запрошую вас підписуватись на мій канал, щоб не пропускати такі цікаві розмови. Я пропоную почати із бліцу традиційно. Бліц у нас очі в очі через призму окулярів у нас буде сьогодні. Ще раз перепрошую. Несправедливий мир чи справедлива війна? Звичайно, несправедливий мир. Залужний чи Буданов? За кого ти б проголосував на наступних виборах? Як на минулих, уїду куди-небудь в другому турі, не голосуватиму. Як же ж ти ж відповідальна людина, яка має виконувати свій От громадянський... я і виконую. Іноді це єдине, що має зробити громадянин. Яку одну подію в історії України ти б хотів змінити? Хороше питання. Теоретичне питання, жодну, бо все рівно їх не зміниш. Ну, а якщо б це ж Перенести День Незалежності на 1 грудня, бо насправді Україна – це країна народу, а не країна Верховної Ради. 1 грудня було проголошено. Був референдум. Чи підтримуєш ти смертну кару для чиновників за корупцію? Як винятковий засіб покарання, так. Да. Як в Китаї? Ні, в Китаї це не винятково. В Китаї це нормальна практика. І мені більш пасує Нюрнберзький процес, де 10 покидьків повісили всім в науку. Бо в чому проблема крові? Вона хмелить. Якщо почати пускати ріки, дуже важко зупинитися. А тут багато людей заслуговують на вищу міру покарання. Як винятковий процес ти маєш на увазі? Що
Створити трибунал повоєнний, щоб зрозуміти, як ми втратили 20% території. Багато є питань по війні. Вони просто зараз як не на часі, да? Але ж вони нікуди не поділись. Ми все пам'ятаємо. З ким із політиків ти б ніколи не об'єднався в якусь одну політичну силу, коаліцію і так далі? Я взагалі такий великий індивідуаліст. Ну, звичайно, з будь-якими іпостасями Медведчука, партії регіонів, але також з ЄС якось так у нас. Іноді ми говоримо ті самі речі, але не склалися у нас стосунки. Я взагалі не знаю, з якою б я партією готовий був об'єднатись. Колись мені Юлія Володимирівна пропонувала йти в список. І попри те, що я був навіть її представником на виборах, я сказав, ні, Верховна Рада не моя. Чи є щось, за що тобі соромно дивитись в очі самому собі? Уже ні. Уже ні? Ти маєш на увазі війну? Ні, багато речей. Тобто, ти ж знаєш, коли ти живеш в юності, тобі здається, що життя безмежне. Коли ти переходиш якусь межу, ти намагаєш виправити тих помилок. Тобто приходить час збирати каміння. От я єдине, якщо я чимось і пишаюсь, і тішусь, що я можу будь-кому, зокрема і собі, дивитись прямо в очі. На що ти б ніколи не пішов заради України? Ніколи б не продав власну гідність. Тобто є межі, коли треба зберегтись людиною, навіть якщо це зашкодить Україні. Чи стане колись Україна державою номер 1 у світі? Ні. Я не Ні, ну можна по-різному рахувати, ну то якби як Америка була в другій половині 20-го століття, не стане. Ну, скажімо так, чи стане Україна колись в когорті лідерів країн? Ну, може стати одним з лідерів світу. Просто розмір, населення, демографічна катастрофа, явно говорять, що номер 1 – це якісь мрії нездійсненні. Я не люблю нездійсненні мрії. Люблю, які можна здійснити. Ти до війни дотичний ще з 2014 року, коли ти створив перший добровольчий медичний шпиталь, щоб рятувати наших військових на передовій. А зараз ти вирішив піти безпосередньо сам на фронт. Чому вже в такому, я дозволю собі сказати, поважному віці ти вирішив все ж таки мобілізуватися? Це не те, що я вирішив. Тобто це, знаєш, як у цього Фореста Гампа. Висвітило, що треба пройти по ВЛК. Я прийшов. Прийшов ВЛК, говорять, служи. Я говорю, а ви от УБД 16-го року. От і це ж той військкомат, де всі наші машини стоять, де ПДМШ зареєстрований, будуть за моєю адресою зареєстрований. Знаємо, любимо, вважаємо, допомогти нічим не можемо. Ну, окей, ну що я. Це ж от про те, щоб дивитись собі в очі. Треба ще побути солдатом, побуду солдатом, точніше, є солдатом. Мало того, там визнали обмежено придатним, написав рапорт, служу в окремому загоні спеціального призначення, в полях, не в тилу. Наскільки це корисно? Думаю, що це із серії забивати мікроскопом цвяхи. Ну, такий виклик. Ти от, наприклад, вважаєш, що є люди, які більш корисні в своїй ролі, і потенціалі, які вони мають не безпосередньо на війні? Да навіть на війні. Ну, тобто питання ж погонів нічим не змінюється. Покидьок залишається в погонах покидьком, тобто геній, ну, швидше за все. Просто питання ж завжди ефективності. Як використати людину найефективніше. Да? З одного боку, мені там не 18, і попри не найгіршу форму, все ж таки. Навіть в Ізраїлі служить чомусь до 51, мені 55 пішов. Але з іншого боку, в мене вкладали кучу грошей, до речі, тільки українською уряд не вкладав. В мене вкладав британський уряд, коли я був Chivnin Scholar. В мене вкладав американський, як Фулбрайт. В мене вкладали там європейці. Тобто фактично, напевно, для того, щоб я натягував шворку, цю резинку, потім дергав шворку і літачок вилітав. Ну, знову ж таки, мені цікаво, я ж дослідник, да? Тобто іноді, як лікарі роблять експерименти над собою, там, зараджуючи себе певною хворобою, от я роблю експеримент. Тобто це і про гідність, і про те подивитись зсередини. Ну і мені цікаво, наскільки я створив ефективний підрозділ ПДМШ, і дивлячись зсередини. Я в хорошому підрозділі служу, я його сам обрав, насправді. Але, ну, пішовши в армію, я ще більше пишаюсь ПДМШ, бо мені є з чим порівняти. Не все так гарно, те, що ти побачив на власні очі, як би нам хотілося. Що тебе найбільше вразило?
Ну, те, що в українській армії якось дивним чином співіснує радянська армія, яку я пам'ятаю, вчив в своїй юності. Тобто прапор поміняли більш нічого. Зокрема, на БЗВП. От ми вивчали довжину автомата з пристьобнутим багнет-ножем. Це мене трошки вкурило. Я говорю, сержант, який нам читав цю лекцію, це ж у лісі, там дощ іде. Ми мерзнемо, так, пізня осінь. Говорю, а ти на війні був? Він говорить, да, воював, був поранений. Говорю, повага, честь. Тобто я говорю, я теж був. І от мені тоді за 11 років війни не вдалося побачити жодного автомата з багнет-ножем пристьобнутим. Говорю, ти бачив? Я говорю, теж ні. Говорю, нафіга ми це вчимо? І так написано. Тобто я колись так і не потрапив в радянську армію в своїй юності. Я сміюсь, що карма мене догнала. Тобто я радянську армію пройшов під жовто-блакитним прапором. Як співіснує ця радянська армія, перефарбована в жовто-блакитний колір, і фантастичні підрозділи, які, напевно, одні з найкращих в світі. І от для мене це загадка досі. Ну от бачиш, я якого військового не запитаю в себе в інтерв'ю, в чому проблема української армії, кожен відповідає про ось цю радянщину. І я читала в тебе дописи на Фейсбуці, ти навіть сказав, що от нас в українській армії досі існує під прямим там покровом головкома маленька радянська армія. Ну, зато вона привілейована. От у мене близький родич, тобто двоюрідний племінник. Його мобілізували пізніше за мене. Ну, бусифікували. У нього теж прізвище Друзенка. Потім якось майже напівтикого тюремного режиму він пройшов скорочений БЗВП, потрапив в скелю, сумно, звісно, потрапив на фронт. Жодного москаля він не вбив. Все, що він побачив останнє, це ворожий дрон і скид. Людину схопили, окей, там хтось, комусь платить зарплату, щоб схопили, одягнули, десь там годували 3 місяці чи 4. Тепер виплатять рідним і близьким 300 тисяч євро, тобто, ну, в перерахунку щось. В чому ефект? В чому ефект використання людського матеріалу? Тому що я знаю підрозділи, в яких там закинули лічені особи, які нанесли фантастичний урон противнику. Ну, зокрема, в тому, в якому я служу, спалив ворожої техніки на 14 мільярдів доларів. ПДМШ надав допомогу, ми колись тобто 111 тисяч пацієнтів, з них 55 під час Великої війни. Якщо візьмемо, що хоча б 10% з них ми врятували життя, множимо на оці 5 тисяч, 5,5 тисяч, множимо на 300 тисяч євро і розуміємо, що навіть ПДМШ, який ніколи не мав ні копійки від держави, і у якого немає втрат на фронті, тобто прямих втрат, скажімо, в державі заощадив там 4 з чимось мільярда доларів. Тобто це те, що ми бігаємо по світу, побираємося. Тобто питання в ефективності. Війна – це питання, хто ефективніше воює. Нам просто безумно поталанно, що проти нас воює абсолютно неефективна машина. Тобто у нас є і таке, і таке. Там дійсно є, там є Рубікон, там є окремі підрозділи, але їх дуже мало. Тобто в українській армії їх більше. І тому це питання ефективності. Якщо хочеш воювати масою, знаємо, що ми 28-30 мільйонів населення, ми ніколи не переможемо 140-мільйонну Росію. У нас людського ресурсу набагато менше, тому питання, як його використовувати максимально ефективно. Так? І ти вважаєш, що в нас абсолютно неефективно використовується людський ресурс? Просто я дивуюсь, як співіснують підрозділи з максимально ефективним використанням. Німесіс, подивіться, сидить прекрасний полк БПС, палить в Росії там всі ці заводи з суперсучасною технікою, якої немає навіть у американців. Азов, скажімо. Тройка. А є бригади, ми, напевне, єдиний, ми як ПДМШ, який працював з усіма складовими силами оборони, включно з маленьким силовим підрозділом Служби зовнішньої розвідки. Тому я маю унікальний досвід, який бачив повний спектр тих, хто воює. Тому питання, що переможе, рак чи здорові клітини. І в українській армії це вічна боротьба. На жаль, ті, хто очолює українське військо, це вихованці радянської школи. Тобто, добре чи це зле, судячи всього, війна за 4 роки стала точно не радянською. Тобто, зупинили ми ворога не масовими штурмами, а дронами.
Ти кажеш, що от нас очолює зараз радянські вихованці, ну, зокрема, Сирський, Головком. І в нас була інша ситуація, коли очолював Валерій Залужний. А він не радянський вихованець? Ну, він вже вчився за новими, мені здається, А щось стандартами. змінилось в Україні? От ти молода і перспективна, а я якраз виростав в 90-ті, я школу закінчив 89-го. Так от 90-ті роки в армії залишалось ті, кого навіть в мінти не брали. Тобто це люди, які роками там не платили зарплату. Було 2 чи 3 підрозділи. Це 2 полка спецназа, мені 8-й, 3-й і Феодосівська бригада морпехів, яких там ганяли по всім міжнародним змаганням. А все решта це були люди, які не могли себе знайти, реалізуватись в будь-якій іншій сфері життя. Тому, якщо ми говоримо про формальності, да, Валерій Залужний ніколи не вчився в радянському вузі. Якщо ми говоримо по суті, це нічим не відрізнялося від радянського училища, зокрема і мова. Ти б міг назвати, от, наприклад, 3 командирів, які б могли зараз очолити українську армію, стати головкомом і змінити цю армію, щоб вона була не радянська, а... Андрій Білецький, мій знайомий. Тобто людина, яка з нуля створила спочатку Азов, потім створила це. Він явно має талант от, сучасного. Це ба більше ми в Бахмуті бачили 3 на початках, коли він ще не був камбрігом. Ще 3 не корпус, а 3 бригаду. Ну, це була біда-бідосінька. Потім він прийшов, очевидно, коли там 1-й, 2-й невдалі були спроби. І створив, ну, тобто, я далекий від ідеалізації трошки, там у них свої проблеми, особливо в корпусі, коли вийшли інші бригади. Але це хороший, один з найкращих бойових підрозділів в світі. Азов, от вам 2-й молодий генерал. Підрозділ там, ну окей, там, де я служу, тобто чоловік, який прийшов з цивільного життя в 22-му році, зараз він пішов на підвищення. Тобто беріть історію успіху і масштабуйте, от і все. Кажуть, що президент от не бачить альтернативи Сирському на цю посаду. Так зрозуміло, бо президент мислить в категоріях конкурента. Да? От чому Залужного зняли? Тобто, я не військовий, тому я не буду оцінювати успіх. От як науковця я його можу оцінити, як військовий не буду, бо не люблю займатися тим, в чому некомпетентний достатньо. Так от питання в тому, що це суто політична електоральна логіка. Що Головком апріорі звучить щодня в пресі, він впізнаваний, він стає конкурентом. От Сирський – це абсолютний не конкурент. Тобто треба людину, яка не виграє війну, а яка не стане конкурентом. Чому Фьодорова не призначали міністром оборони роками? Тобто, при тому, і в обхід якось ми дрони робили через Мінцифри. Американцям це пояснює, що стоп. Could you please again? Digitalization Ministry responsible for drone for army? Якщо в такій логіці все стає по місцям, якщо в логіці держави, ну це ж відома фраза, що політик думає про наступні вибори, а державник про своє місце в історії. Наскільки дорога ціна такого рішення, що це Сирський десятки є? тисяч просто загиблих, це зруйнована інфраструктура, це поламані долі, це хтось, хто від цього війська вже біжить, утонув в тісіч, той, хто там настільки боїться в нього потрапити, що бере ніж і ріжуть воєнкомів, які перетворилися, це окрема проблема, на гангстерські бригади. Тому багато проблем. Тобто, але ж мені говорять, а чи можна створити армію іншого типу? Да, безумовно, Цахал, в якій служать всі, і яка є путівкою в життя. Тобто, я нещодавно, я ж інді книжечки почитую, поки пташка літає. Щастя для такого інтелектуала в анамнезі. І спецпідрозділ Цахала, цієї армії оборони Ізраїля, 2 жінок беруть туди, куди нікуди не брали. Вони витримують всі навантаження, такий солдат Джейн. Але оскільки вони жінки, їм щоразу в пустелю ввечері виїжджає мобільна лазня, яка просто, жінки мають свої фізіологічні особливості, з якими нічого не зробиш. Все решта вони несуть на рівні з чоловіками, але і, звичайно, з таким ставленням ти в армію біжиш. Це ти знаходиш контакти, ти знаходиш освіту, там знаходиться місце навіть аутістам. От те, чим ми займаємося, до речі, от я в своєму підрозділі. У мене чоловік є дуже, при тому, що очі штучні, уже 2 роки як, просто знову став зір дуже падати, бо там години проводимо перед екраном.
І питання полягало в тому, що от те, чим ми займаємося половину дня, це те робота ідеальна для аутістів, бо вони мають властивість зосереджуватись на чомусь одному, і якби це зосередження дозволяє досягати ідеальних результатів. Тобто я прочитав це, що це дійсно, колись Цахал створив для них спеціальний підрозділ, вони просто чемпіони. От в пошуку на розвідданих цілей і пересування. А тут косих, кривих, п'яних, калік, наркоманів, алкоголіків грибуть, да, ну, під що? Щоб поставити галочку. Тому є приклад. От українська армія на шпагаті між Цахалом і радянською армією. От я хочу, щоб дуже ту ногу, яка радянська, підтягнули к Цахалу, а не навпаки. Але просто тут справа в тому, що коли це гаряча фаза війни, ну... В Ізраїлі 48-го року гаряча фаза війни, нагадаю. Як тільки вони проголосили незалежність, наступного дня їх почали бомбити і наступати з усіх боків. ЦРУ тоді давала Ізраїлю не більше 2 років. Це от стратегічне партнерство, яке ми зараз бачимо між Ізраїлем і США, це вже десь 60-х років. До цього американці вважали, що це провальний проект. І тому перші, хто давав зброю Ізраїлю, були совєти. Тобто туди приїхала ще трофейна німецька зброя з свастиками, що було поганим жартом для перших борців за незалежність Ізраїля. Прилетіли вони з Чехії. Перші літаки вони навіть бомбили, не дозаправляючись, потім сідали. Але відбились і створили армію таку, яка кров від крові і плоть від плоті суспільства. І без якої ти ніколи не зробиш кар'єру в ізраїльському суспільстві. Тому треба, а в Україні, от скільки моїх побратимів, які починали війну давно, виживали, зробили інвалідом, викинули, далі твої проблеми. Це ж зробити таку армію, це ж війти в історію, ну, назавжди. Ну, а хто в цій країні чому? хоче війти в історію? Ніхто, ну я думала, Володимир Зеленський дуже хоче. Я теж на це сподівався. На жаль, ні. Тоді б він не будував ні династію, а армію. І тоді б, напевно, головкома визначали по заслугам, а не по тому, що він ніколи не стане конкурентом, потенційним конкурентом на виборах. Я згадала вже про Валерія Залужного. Він ж зробив дуже багато для того, щоб легалізувати ПДМШ у 22-му році. Рівно один підписав лист. Це заслуга його помічників, які принесли на підпис, з яким ми досі товаришуємо. Честь і хвала. Тобто людина ж не чорно-біла в моєму уявленні. Але ти виступив проти Залужного. Тому що я не знаю, який він військовий, знову ж таки, я не військовий. Але науковець він ніякий, дипломат він ніякий, і боюсь, що президент буде ніякий. Тобто я люблю чоловіків, які вміють казати ні. От це там, у мене хвора печінка, я не буду пити. Я не знаю англійську, я не поїду послом в англомовну країну. Я день і ніч якби воюю, і тому я не захищаю дисертацію, яку потім треба засекретити. Вона ж не про там, цю зброю, да? А вона про покарання військовослужбовців, бо він аспірантуру проходив в Академії пенітенціарної служби. Тут мені це не зрозуміло. Ти просто ідол, це як Ющенка в кращі часи. Тобто на тебе моляться, твої портрети малюють на стінках. Але це бідне дитинство. Оце от бідне дитинство, знаєш, не може, а давайте ще цю побрякушку візьмемо. Для мене він тоді щез, бо я знаю, як важко стати науковцем. Я колись в анамнезі був, я, наприклад, не захищав кандидатську, хоча один з небагатьох в Україні, хто має достатньо багато публікацій англійською мовою в американських лорі-віли, вони називаються в журналах. Саме тому, що це такий humiliating, як це, принизливий досвід. Ну, окей, є у нас доктор філософії в сфері права. Для мене це було величезне розчарування. Я не розумію, для чого. І, ну, якщо ти так займаєшся наукою, ставишся до науки, напевно, ти так будеш ставитися до держави. А потім ми з тобою будемо сидіти і питати, чому ж він не захотів увійти в історію. Україна заплатила надто велику ціну, щоб знайти свого Вашингтона, а не чоловіка, який не вміє казати ні. От Вашингтон вмів. Йому ж пропонували солдати після війни за незалежність, яких там не заплатили, бо Америка вийшла з війни майже банкрутом, новостворених штати. І вони йому казали, давай ми тебе монархом зараз зробимо. Це був безальтернативний лідер нації. І от чоловік сказав ні. Сказав ні, коли йому на 3-й строк пропонували йти. Він хотів після 1-го йти. І от нам така треба людина, яка любить Україну трошки більше, ніж себе. І наша біда, що в нашому політичному істеблішменті таких людей нема.
І наша біда в тому, що українське суспільство зараз, напевно, бачить такою людиною саме Валерія Залужного. І ти сказав, що це буде Ні, у нього є ще й помилкою. Буданов є, тобто молодий генерал. Напевно, він хорошо воював, я знову ж таки не фахівець. Але я взагалі боюсь генералів у владі, бо вони ніколи не заробляють гроші. Вони люди, які можуть віддавати накази і саджати в тюрму або там на гауптвахту за це. А в вільному суспільстві це ж зовсім інша логіка. Тобто ти маєш створювати так звані, от в конституційному дизайні це ключове слово інсентів, стимули. Да? Чому людина має поводитись так, а не так. Ти маєш балансувати різні сили. Отак просто наказати точно не виходить. Ні, ну виходиш просто Януковичем стаєш. І тому генерали дуже рідко бувають хорошими політиками. Є винятки. Деголь, напевно, Ейзенауер. Може Ататюрк, хоча я б точно не хотів жити в Туреччині Ататюрка. Але в нас зараз в дійсності запит на військових є. Що є і на військових, і не на військових. Тобто, дивлячись опитування, є величезний запит незадоволений, який просто шукає своє особлення. Тобто, умовно кажучи, цивільний запит. Бо я це називаю якби запит на свого сера Етлі, бо Черчилль, якого ми дуже хвалимо, знаємо, який у нас герой. Насправді, з запитувань ну там в Британії час від часу проводять до найкращого прем'єра. Так от, Черчилль у нас відомий як герой, але ж він програв серу Клементу Етлі одразу після війни. Він ще у їх тільки війна закінчилась, вибори, і вони програють з тріском лейбористам. Чому? Бо був запит на відбудову садків, на соціальне житло, тобто на лікаря, а не на військового. Військовий вміє вбивати. Ця країна сита кров'ю своєю чужою от так. Якщо ми не хочемо, звичайно, зійти в вічну війну, в цьому плані я думаю за те, щоб несправедливий мир краще справедливої війни. Ти думаєш, що зараз може бути і запит на умовного лікаря як наступного президента? Ну, я дуже сподіваюся, бо ця країна потребує на лікаря. Треба лікувати політичну систему, треба робити інфраструктуру сучасну, треба налагоджувати, шукати своє місце в світі. А то ж вони як попугаї. І вже про НАТО, здається, слава Богу, менше говорять. Євросоюз. Що ви знаєте про Євросоюз? Тобто в мене освіта британська, це саме право Європейського Союзу. Там жінки ми колись перекладали всі установчі акти. Є. Це неймовірна, неефективна система. Забюрократизована, тобто яка стоїть на ручнику. Для мирного часу, да, це хороша річ, коли ти встаєш о 9 годині, випиваєш каву з круасаном і йдеш в сусідню цю. А в нашому темпі це все рівно, що пересісти з Феррарі на трактор. У мене точно такого бажання немає. Тому немає і людей От колись Скоропадський написав страшні слова в своїх мемуарах із того, як його Симон Петлюра разом з Коновальцем скинули за допомогою більшовиків. Так от, що єдина людина, яка відповідає за своїм масштабом викликом часу, це, на жаль, Ленін. Тобто це злий геній, але він зрозумів, наскільки великі виклики. Закінчилась епоха, і щось світ до 14-го року, в 914-го, летів в тартарари. А воно таке враження, що зараз на сцені одні пігмеї і бульдозер Трамп, який просто їздить і все зносить на своєму шляху. Немає людей, які відчули масштаб викликів. Ми ж просто живемо в кінці довгої епохи, тобто з одного епохи домінування Америки закінчується домінування Заходу, тобто це епоха довжиною в 500 років. Є такі люди, і якщо я ж скажу, що ти така людина, ти зі мною в душі погодишся, і я думаю, що навіть не тільки в душі, а й вербально це виразиш. Але чи є запит на таких людей, тому що ви не зрозумілі широкій аудиторії? Прекрасно. Так слухай, знаєш, чому мене навчили лікарі за 12 років? Коли я з ними почав випадково тусувати. Все ж почалось з Майдана, з одного необережного поста в Фейсбуці. Але менше з тим, що не можна вилікувати пацієнта, який не хоче лікуватися. А по твоїм відчуттям хоче? Не хоче. Ні, не ця хоче. країна вийшла на Кашпіровського, вона досі вірить, що замість того, щоб змінити спосіб життя, пити важкі, акуратно маленькі дози пігулок, треба помахати руками над водою, потім її випити, і все розсмокчиться і оздоровиться. Тому тут чоловіки помирають наймолодше в Європі, тому тут найменше народжують. Тобто ми ж по всім параметрам просто в піке, по макропараметрам. Це люди, які вміють красиво помирати, на жаль.
Ну, але ти все ж таки був готовий лікувати країну. Ти Так, я і зараз готовий. Але ж слухай, ну ти бачила лікаря, який бігає за пацієнтом, окрім дурдома? Пацієнт приходить Ну, до ми десь лікаря. там, ми десь в дурдомі. Звичайно, що ми в дурдомі. Ні, просто в цьому є свій кайф. Тобто, звичайно, Україна це великий дурдом. Але ще раз, є проста логіка. Мій політичний герой це Цинциннат. Да? От, людина, яка сиділа, точніше не сиділа, пахала у себе на фермі, коли Рим опинився під загрозою, до нього прийшли сенатори, говорять, Цинцинната, спасай Рим. Він прийняв повноваження диктатора, відбив загрозу і повернувся на свою ферму. Бо... І так було двічі в історії. Недаремно батьки-засновники Америки заснували орден Цинцинната, от в який входив Лафаєт, Вашингтон, Лараш Фуко, тобто ті батьки-засновники. І от хто Україні треба? Той, хто візьме це як важкий хрест, цю посаду. Бо насправді бути президентом цієї нещасної країни – це не кайф, це важкий хрест. І будь-яка нормальна людина буде мріяти про кінець своєї каденції і повернення на свою ферму. Але з Вашингтоном і тут поки не склалось, попри пророцтво Тараса Григоровича. Кого ти б бачив Вашингтоном? Ну, крім себе. Бо глядачі можуть написати в коментарях тебе, а ти скажи ще когось іншого. Ні, слухай, ну, от з тих, кого я знав, ну, це безумовно Мусіяка був один з моїх вчителів, який там навіть в політику пішов. Кристальної чистоти науковець, один з батьків нашої Конституції, навіть колись заступник голови Верховної Ради. А я навіть не знаю цієї людини. Бачиш, от саме тому, що запиту нема. Бо він навіть партію створив свого часу. От Вудс переконали, що владі треба чесні люди. Як чесна людина, я говорю, ну так вперед. Ну, а потім, звичайно, все це склалось, бо дуже трагічно, бо прийшли люди, давай ми тебе профінансуємо, ти там. Звичайно, з ним це було неможливо. І на цьому весь політичний проєкт закінчився, бо потрібна досі влада в Україні – це ліцензія на грабування цієї країни. Чому? Що Порошенка, що Ющенка, що Зеленський. Тобто приводять свою зграю і у вас є 5 років. Цьому Паталону у цього 7 уже років позаду. Що ви можете брати і вам за це нічого не буде. Окей, просто ресурси цієї країни не безмежні, тому зараз беремо ресурси наших партнерів, бо в кожній українській гривні 50 копійок – це не наші гроші, не наших платників податків. Ще когось бачиш Вашингтоном? Я певен, що є такі люди, і вони є. Тобто їх треба, просто вони скромні. Тобто вони не біжать, не кричать «вибери мене, вибери мене». Тобто вони самодостатні. А що самодостатня людина? Їй не треба кудись бігти. Вона наповнена, Устуса є таке вираз, само собою наповнення. Да? Вона читає книжки, вона веде розумні розмови з друзями, у неї улюблена справа якась. Ти себе описуєш. Ну і слухай, я ж сам себе, тобто я ж виріс на хороших прикладах. Тобто, да, я себе описую. Ну не тому, що я такий хороший, а тому, що от дуже довго себе кшталтував, щоб дивитися всім в очі. Да? Колись я дітей вчив, говорив, можете робити, що хочете, я буду живий, допоможу. Головне, щоб ви могли собі, насамперед собі, але будь-кому подивитись в очі. Білборди з тобою і гасом «Час лікувати країну» заполонили були багато міст українських минулого року. Тобто, ну, ти все ж таки був готовий починати передвиборчу кампанію? Ми послали сигнал, що я готовий. Цього достатньо. Я про це прямо сказав в кількох інтерв'ю. А далі, знову ж таки, ти абсолютно права. Тобто, демократія – це ж не про вибори кращого. Це про вибори того, кого ти хочеш. Про право ударитися головою об стінку ще раз. Welcome. Просто проблема в тому, що навіть коли у тебе дуже міцна голова, як у України, врешті-решт знайдеться стінка, коли вона розіб'ється. Що ти для себе зрозумів після того, як ти, по суті, зробив цей крок передвиборчої? Ну, що в Україні те, що запиту немає. Тому я відійшов в сторону, хоча багато людей зустрічають, там говорять. Останній приклад мене дуже потішив. Їду я з поховання побратимам з Дніпра. Повертаюсь на ППД, туди на південь, якраз нельотна погода була, командир мене відпустив поховати, віддати останню шану побратиму. І в мене щось колесо в машині, мені не подобається, заїжджаю на шиномонтаж в Кривому Розі, пролетарського місця, десь на околиці. Говорю, подивіться, хлопці, колеса, переміть там тиск, я швидко їжджу. Вони дивляться, тобто один починає колесом, а другий виходить, значить, цих хлопців нічим не сплутають. У них такі руки, такі напівчорні, які в мастилі, які жодним милом не від. І це ви, я ж схопився за думку.
Говорить, я слухаю, ви так правильно говорите, ми ж просто сформулювати не можемо. У вас виходить, тільки не здавайтесь. Оце я прорвав, думаю, свою мильну бульбашку. Тому от мене ПДМШ багато чому навчив. От дивись, я ж не лікар, да? Я хороший юрист, конституціоналіст, думаю, непоганий. Там, зможу підтвердити. Я знаю, як важко це далося. Роками, сльозами, ночами там, за книжками. І от коли мене занесло в медицину, це ж був моральний вибір. Да? От тече кров, ти або прийдеш, скажеш, я не лікар, або спробуєш допомогти. Я спробував, вийшло, бо лікарів організував. Але я 3 роки, потім намагався знайти лікаря і передати, йому все налагоджено, все вже є, там є швидкі, є якісь склади. Цим має займатися лікар. Ніхто не захотів. Я поневолі тронув женись. Так і це мене навчило, слухай, якщо тобі доля пошле виклик, ну от як зараз там, я запускаю пташку, да? Напевно, це не межа моїх мрій. Але є такий виклик, чоловік має прийняти виклик. Я його прийняв. А ти будеш готовий другий раз прийняти цей виклик? Ти ще хочеш піти в політику? Я й не хотів. Тобто я сказав, що насправді, от я ж написав допис тоді, що якщо в цій країні знайшовся Вашингтон, моє покликання – це Медісон. Тобто у мене є ідея фікс, така нещасна любов, нова Конституція України, яку треба нарешті написати. Я вірю, що це важливо. І це мене драйвить, це мене якби цікавить. Там, я весь час, вільний час повертаюсь до цього. Мені хлопці навіть подарували на день народження, стань такий собі колажний. Там от такий дрон, літають пташки, там щось взривається, димить, і сидить Друзенко і читає книжку, там написано «Нова Конституція України». Оце мені цікаво. Тобто я не люблю політику, я знаю, наскільки вона брудна, тобто я знаю, наскільки це мистецтво компромісів, я не дуже компромісна людина. Тому як тільки я побачив Вашингтона, де Голля, на худой кінець Ататюрка, я з радістю йому допоможу. Ну, але ми з тобою говоримо, бачу, я від тебе прізвище майже ніякого не почув. Якби ти став президентом, яке перше непопулярне рішення ти б прийняв? Та я сказав, що я останній президент в цій країні. Тобто я глибоко певний, що це має бути прем'єрська модель. Єдине, чому мене цікавить посада президента, це, в силу того, що він начебто над усіма у нас так сконструйовано, батька нації, навіть коли він сильно молодий, то це можливість змінити конституційну архітектуру України, тобто змінити правила гри. Бо я певен, що, як колись мій професор казав про американську конституцію, і мій друг великий Девід Вільямс, «Our Constitution killing us», наша конституція вбиває нас. Я певен, що дуже багато в Україні це проблеми оцієї неправильно сконструйованої влади. Це була б моя місія. Звичайно, тобто зі мною погано не виходить займатися корупцією. Можна щось стирити? Думаю, що можна. Тобто, але точно ні в кампанії і ні з мого добра. Династія точно б не з'явилась. Смертна кара б з'явилась, судячи. Так, смертна кара, до речі, хорошо. Я б запровадив трибунал оцей. Знову ж таки, він має бути символічним, бо якщо запустити оцей, гільйотину, дуже важко зупинитися. Потім почнеться хтось когось впускати під гільйотину, бо як більшовики, да, бо жінку хотів вкрасти чи ще щось, чи майно забрати. Але чоловік 10, 20, 30 я б точно стратив публічно, вони це заслужили. Особливо ті, тут же прямий причин-наслідковий зв'язок. Отут зробили погані міни, а тут загинуло кілька десятків хлопців, бо не було чим відстрілюватись. Тут вкрали, тут загинуло. А чим життя цих хлопців краще за життя цих покидьків? Тому це ще не по-європейськи, ми вже давно не європейці. Окей, парламентська республіка. Ні, прем'єрська. Формально вона парламентська. Тобто, парламент має в такій республіці, це Британія, це Німеччина, це більшість європейських держав, абсолютно. Всі скандинавські країни. Бо що робить парламент? Обирає прем'єра, дає йому, затверджує уряд, який пропонує прем'єр, бо це його уряд, ти йому не можеш натикати міністрів від кожної фракції. І третє, підтримує його, поки він не порушує договір з парламентом. Тобто парламент, по суті, це допоміжний орган. Йому обрати уряд головний законотворець, на відміну від України, де цей спам законодавчий просто зашкалює від кожного депутата. І якщо трапляється криза, от прем'єр порушив якісь зобов'язання, як там в Латвії нещодавно, звільнив міністра оборони, який пропустив український дрон, і весь уряд іде в відставку. Парламент має або обрати наступний уряд, або уйти у відставку йти на перевибори.
Ти вважаєш, що така модель буде працювати в Україні? Тому що в нас такий сильний запит, і з війною він ще більше збільшився на сильну руку. Ну, запит на Кашпіровського, звичайно. А хто в ліфті? Ну, хтось насрав, хто винуватий? Президент. Це ж класно. Це ж діагноз, це симптом інфантильності. Тобто це діти, кому треба батька. Причому це, я думаю, у нас тільки закладено. Знову ж таки, коли я останній раз студіював в Америці, це 19-20 рік, мені Бог послав дуже мудру людину, тобто він став моїм вчителем, їздить іноді в Україну під ракетні обстріли, Девід Вільямс. Він називав це «Father of Fantasy», тобто фантазія про батька, про сильну руку, який вирішить за тебе всі проблеми. І знову ж таки, чим хороша прем'єрська модель, вона усуває. Бо що таке прем'єр? Депутати домовились, завтра зібрались, поміняли і іншого. Тобто він не сприймається як батька нації, він сприймається як перший серед рівних в політиці. І це людям дає дорослішати. Вибирайте мера, бо від мера залежить набагато більше, ніж від президента. Об'єднуйтесь в ОСББ, створюйте громадську організацію. Чим менше політики мають простору для урядування і владарювання, тим здоровіша країна. Тобто, чим можна більше вирішити на рівні домовленості, а не імперативних вказівок, тим краще суспільство. А президентська влада, вона скрізь така. В Латинській Америці вона така. От зараз Трамп просто їде як бульдозер, і ніхто його не може зупинити. Тобто, вона закладена в самому генотипі президентської республіки. Бо ти всю владу делегуєш, а далі ти нічого з ним не можеш зробити. Ну, без величезного політичного землетрусу, яким є наші Майдани. Можна, звичайно, щоразу через клінічну смерть одужувати, але можна якось не одужати. Ну, бачиш, суспільство інфантильне, як ти сказав. Як нам подорослішати? Якщо війна, дивись, війна це був такий шанс, коли кожен якраз мав включитися максимально і показати, що не від когось там, а від нього особисто залежить доля його країни. Але це знову ж таки фантазія, так не буває. Колись Віктор Франкл, такий засновник Віденської школи психоаналізу і в'язень нацистських таборів, він чудову фразу сказав в одному з своїх виступів. Тобто в суспільстві є там 10% святи, 5% покидьків. І та маса, яка просто як вода, та? Де зручніше, там і протікає. Чому така велика відповідальність на владі? Бо ці завжди будуть виходити на мітинги, сідати в тюрму, протестувати. Ці завжди, бо оці найгірше стає владою. Тобто здають всі ці люди, злі люди, да? І стає вигідно бути злим. Тобто вигідно здати твого єврея в нацистському рейхі не тому, що він тобі щось зробив, а тому, що просто ти можеш забрати його там майно врешті-решт. Ти можеш щось вкрасти, щось когось здати. Тобто. І в цьому є біда. В чому моя надія, що український бізнес, з яким в мене дуже гарний досвід стосунків, бо ПДМШ не заробляє, це мільйони доларів оборотів, він зацікавлений, бо насправді в тій самій країні той самий бізнес в хорошій країні капіталізується там, мультиплікатор 10, а в поганій країні мінус, ну тобто діли на 10. А продати можна будь-кого. Це відома, не знаю, Бувальщина чи ні, але ця легенда ходить в американських кабінетах, коли FDR, Франклін Делано Рузвельт, пішов на вибори, він же був в цій герої такі, а він навіть на візку їздив. Він викликав рекламістів Procter & Gamble і сказав, ви продаєте тони мила, чи можете ви продати мене цьому народу? І продали. І продали. Правда, з часи були такі якби екстраординарні. Велика депресія, банки закрились, мільйони голодних ходили по Америці туди-сюди. Але президент, який найбільшу кількість разів був Так, переобраний. це один з найкращих президентів. Тобто це ж в Вашингтоні ти бачиш ці National Memorials, там хто? Вашингтон, Лінкольн, Джеферсон і FDR. Тобто це рівно 4 президенти, які вони вважають найвеличнішими. FDR єдиний з 20-го століття. Так от, повертаючись, якщо бізнес відчує, що їм треба, в чому проблема українського бізнесу? Величезна недовіра один до одного. Тобто, а от я з цим домовлюсь, як Коломойський, да? От я поставлю цього президентом і все буде моє. А якщо виступити єдиним фронтом, то, звичайно, вони зацікавлені в компетентній, нормальній людині. Чи можна її розкрутити? Звичайно. Її можна розкрутити при вкладенні відповідних ресурсів, там, мережі, тобто тобі навіть телеканали не потрібні зараз. Чи є на це запит у бізнесу? Питання не до мене, я не бізнесмен. Але дивись, бізнес зараз побіжить вкладатися в тих, хто має найбільшу довіру суспільства. Це Залужний, це Буданов.
Ну, нехай сходять і поцікавляться у своїх попередників, чим це закінчується. Можуть, господі, Ігорю Валерійовичу зайти на Аскольдов провулок, запитати, чим вкладання. З одного боку, з іншого боку, Ренат Леонідович, який Безсмертний. Леонард Леонідович це безсмертний. Це знову ж таки, такий приклад. Очевидно, він знає якийсь секрет таблиці ділення. Дуже правильно. Що знову ж таки показово. Бо перед Великою війною Ренат Леонідович був готовий, робив все, щоб помножити Зеленського на 0. Але якось... Окей. Знову ж таки, Ренат Леонідович, Віктор Михайлович – це ж люди, які свого часу, які живуть з монополії. Да? Тобто вони приватизували те, що робили мої діди, наші діди, прадіди, там, батьки, будували Радянський Союз. Потім за копійки це приватизували через доступ до владного ресурсу. А потім чоловік, який втратив Ілліча, Азовсталь, залишається, може купити собі за $500 мільярда квартирку на Лазурному узбережжі. Що це означає? Це означає, що кожен з нас йому доплачує через тарифи в ДТЕКі, зокрема. Це реальна монополія. Чи вона унікальна в Україні? Аж ніяк. В принципі, Маск знімає монополію тільки на космосі, набагато більш технологічних речах. Або там на субсидіюванні Тесли, бо інших там великих виробників електрокарів в Америці немає. Чи мені це подобається? Ні, я за конкурентну економіку. Тому я говорю про той бізнес, який виріс з нуля. Нову пошту, МХП, тобто, які збудували реальні свої історії успіхи, там, ВОГ, ОКА, да, от, з того, що спадає на думку, що знають всі. Ні, прекрасні бізнеси, не олігархічні бізнеси. Але тепер їхня, умовно кажучи, нова пошта може коштувати 1 мільярд, а в хороших умовах 100 мільярдів. Це ж капіталізація бізнесу. Чи зрозуміють вони це? Колись Тарута пробував зібрати олігархів там в Хаяті, я до цього був трохи дотичний, рік 15-16, пояснити, що від наведення порядку в країні виграють всі. Довіра не виникла. Тобто, поки кожен думає, що це треба тягнути в свою пісочницю, буде проблема. Буде проблема. Попри те, що наш бізнес має фантастичний імунітет, виживає в будь-яких умовах, якось випливає, здається, з безнадійних ситуацій, але це швидше, знаєш, чи можна бігати по піску? Можна. Ну, якщо поруч бігова дорожка, напевно, краще покласти і бігти. Швидше прибіжиш. Володимир Зеленський, ти вже сьогодні згадував його, і ми говорили, що не став він тим Вашингтоном, якого українці таки потребують, але все ж таки, з іншого боку, він в історію війшов в дійсності в історію 24 лютого 2022 року. Ти його багато критикуєш зараз. Ти вважаєш, що могла б бути якась інша постать, яка б в часи війни, яка в нас зараз є, була б кращою в якості президента, ніж Зеленський? Безумовно. Тобто, розумієш, якщо в 22-му році потрібно було мати, перепрошую, залізні яйця, і з цим у нього все гаразд, то честь і хвала. Потім він зробив геніальну річ. Тобто він через голови урядів звернувся до народів наших, тих, кого ми називаємо партнерами. А оскільки це демократичні країни, і там, колись мені казав мій вчитель, що в Америці Зеленський в 22-му був популярніший за Трампа і Байдена разом узяти. Ти не можеш не допомагати Україні. Тобто він їх переграв, скориставшись демократичною логікою. І це працювало. Тобто на короткій дистанції він дуже ефективний. Напевно, він би геніально має грати в пінг-понг, де дуже короткі відповіді. Але він геть не стратег. Я його сьогодні спитаю, я його, звичайно, не спитаю, яка Україна вашої мрії, Володимир Олександрович? Про що він щовечора розповідає? Я з тим-то зустрівся, з тим-то поговорив. Це звіт якоїсь невеличкої фірми, навіть якогось директора, там, генеральному директору. От є з чим порівняти. Ми сьогодні FDR згадуємо, Франкліна Делано Рузвельта. Теж людина приходить під час кризи. Він сідає біля каміна. І от те, що ввійшло в оригіналі, це «Chat at the fireplace», а в українському перекладі це має бути «бесіди біля каміну». Він починає говорити, от достатньо взяти спіч Зеленського і FDR і побачити, хто стратег, а хто тактик. Тобто, коли в марафоні тобі треба бути стратегом, коли ти на спринті, він відбився, хорошо відбився, не побіг, хоча сказати, що в цьому вся загадка, вся історія нашого успіху, це теж неправда. Бо мені не треба був Зеленський, я нікого не агітував готуватись до барбекю. Останнє інтерв'ю перед війною дав перше з чимось ночі.
Я говорив, що росіяни атакують, якщо не завтра, то післязавтра точно. Бо мені подзвонили мої там знайомі з Донецька і сказали, що вони вже в квартирі вибирають, в Києві питають, де покраще віджимати. Ну і по-друге, він не вміє каятись в своїх помилках. Ну, люди, всі помиляються люди, тобто це в людській природі. Де були вибачення за оці барбекю, їх, за які куча людей під Києвом заплатила життям? В Бучі, в Гостомелі, в Бородянці. Знаєш, що я найстрашнішого бачив за війну в Хоробому? Оторвані ноги, руки, такі дирки. Це страшно. Але вони живі. Найстрашніше, що я бачив, коли наша швидка, здається, перша з медицини заїхала в Бородянку. Буча була вже модна, Бородянка. І ми знайшли онкохворого, який лежав без цих знеболювальних місяців. Він наполовину згнилий, тобто це там запах був. І він розповідав нам, як молився, щоб танк нарешті стрільнув по цьому дому, а він стріляв по сусіду. І от він уже не міг рухатись, він навіть не міг себе в суїцид звершити, хоча благав про смерть. Це як ми втратили південь, тобто що ми втратили за цю війну 12% території, за велику війну, до цього 8%, за Порошенка, Турчинова. Із цих 12, 1% ми втратили після того, як почали битися. 23-й рік, 24-й, 25-й, А оці 11% ми втратили в перші тижні війни. Бо це як вода без греблі. Вона зайшла і весь південь опинився раптом під окупацією. Зараз ми там, Кулініча судять, там інших, але хто їх призначав? Хто їх призначав на посади? Ці питання відкладені, але вони нікуди не поділись. І найгірше, що замість того, що сказати, так, я помилявся, і це нормально для людини, я 100 разів казав, я сам наробив кучу помилок на початку війни. Це намагаються закрити, стерти, забути, репресувати тих, хто це нагадує. Навіщо? Це шлях в нікуди, це шлях путінської Росії. От знаєш, що я найбільше боюсь? Що ми виграємо цю війну і станемо до нестями схожими на Путіна, на путінську Росію, на країну несвободи. Це страшно, але ще страшніше, якщо ми не виграємо цю війну. Це безумовно. А тобі виглядає так, що ми її можемо виграти? Бо мені здається, що ми її не можемо ні програти, ні виграти. В цьому вже полягає питання, що означати виграшем. Якщо повернення території, сумніваюсь. Звичайно, якщо покласти 5 мільйонів українців, то може і відіб'ємо. Але чи варто це ціни? Я всім кажу прості цифри. Ми втратили майже 20% території міжнародно визнаної. І ми втратили мінімум 45% населення за незалежність. Тобто вдвічі більше, ніж території. Так що важливіше? Тобто тут люди чи території? Ба більше, в світі у нас найгірші показники. У нас на одне народження 3 смерті зараз. У нас фертильність жінок 0,7, це тільки Південна Корея з інших причин має таку низьку. І у нас найбільша смертність на одиницю населення в світі. Так нам треба думати про території, чи як зберегти тут потенціал, хоча б плацдарм, демографічний. А для цього, звичайно, треба завершувати війну. От якщо ти так думаєш, ти державник. Якщо ти думаєш, що треба тримати до останнього бійця, ти хороший генерал. Чому я боюсь генералів у владі? Ти розумієш, але питання території – це така лінія розколу у суспільстві. Знову ж таки повертаємося до українського суспільства, бо опитування показують, що ні, ми не готові здавати території заради миру. Ти у Бліці відповів: справедлива війна, несправедливий мир. Все ж таки несправедливий. Ти готовий здавати території? Дивись, не здавати. Це неправильне само по собі формулювання. Умовно кажучи, зараз, наскільки, можемо, чули, читали про Анкоріжські домовленості, Україна має вийти, відмовитись від НАТО не важко, бо нас все рівно туди не беруть, чи переживе НАТО Трампа. А от йдеться про 3 міста, 3,5 міста. Тобто це Слов'янськ, це Краматорськ, це Дружківка, яка вже дуже сильно обстрілюється, Дружківка, Олексіївка. З точки зору, військове мистецтво – це чудова лінія оборони, бо в бетоні легше. Але з точки зору економіки – це чорна діра, бо там все субсидіюється. З точки зору логістики – це дедлок, як тупік, бо туди проїхати, навіть харчі завезти, це маневруєш, там траса прострілюється російськими дронами, тобто всі йдуть в об'їзд після Ізюма. І постає питання, тобто здати, напевно, ні, але чогось не сісти і не почати говорити, на що ми їх можемо поміняти. З точки зору економіки, завтра мир, що ми з ними будемо зробити, з цими містами? Заводи, оцю велику промисловість, яка визначала Донбас, ми вже не запустимо. Інфраструктура розірвана, тобто частина там, частина тут уже їхніх.
І це буде просто, от, знаєш, чорна діра, яку треба субсидіювати, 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 субсидіювати. Тому Запорізька АЕС нам от так потрібно, бо ми просто в таких мінусах по електроенергії. Так може сісти і замість електоральної, да, землі здавати важко. Но Маннергейм якось, батько Фінляндії, найбільш щасливого народу в світі останні 7 років, пожертвував територіями і виграв майбутнє. А всіх людей вони вивезли з цих територій. А ми нікого не вивезли і кинули на призволяще. Да. Ну, діло, як-то, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Тому з точки зору генерала 100% треба тримати, бо це чудова лінія оборони. З точки зору державника є дуже багато запитань. Ну, але ж, знаєш, тут же ж питання не тільки логіки, раціонального мислення, для чого нам ці території. Тут питання, якщо ми йдемо на ці поступки, розумієш, значить з нами можна і далі нас можна вимагати від нас і далі, і далі, і далі. Тобто на цих територіях це не зупиниться. Ну, дивись, тут я, коли вчився в фізмат-школі, і таке було в моїй біографії, в 145-й, я рахую, щоб тримати 5 областей, 6, 2 волинських, 3 галицьких і Закарпаття, Сталін повинен був мати 2,5 мільйони людей під багнетом. Це внутрішні війська і 2 військових округа там було після війни. Всього 5 мільйонів населення. Зараз в Україні, в якій там 28, Любанова називає, 25-30 мільйонів, скажімо, населення. Путін йде угрупуванням 600-700 тисяч, там різні оцінки коливаються, але в цьому. Я даю голову на відсіч, що з цим кількістю людей під погонами російських, навіть якщо ми завтра здамось, Зеленський збожеволіє, скаже, все, я здаюсь, не втримати Україну. Їх просто такі, як я, почнуть стріляти. А зброї в Україні офіційної, неофіційної безліч. То що? Тому я не вірю, що Путін хоче всю Україну, тобто завоювати силою. Для цього йому треба було провести загальну мобілізацію, мати мільйонів, щоб в Європу. Тобто Берлін штурмували, коли Жуков з Рокосовським, 2 мільйони плюс. Київ з 200 тисячами, який порівняний з Берліном, було взяти апріорі нереально. Тобто він помилився в головному. Що, напевно, йому Медведчук за його ж гроші розповідав, що тут є якась хунта, яка всіх гвалтує, а насправді українці сплять і бачать жити в одному народі. Ну ми ж довели, да, що ми не хочемо. Тобто перше засадниче питання війни знято. Тобто українці, це невигадана нація, українці не хочуть бути росіянами. Ба більше, якщо щось і єднає українців таких різних, то це те, що вони не хочуть бути росіянами. Напевно, це предикат, сучасне визначення українця. Далі ми будемо сперечатися до кріпоти в горлі. І друге, на жаль, це для нас набагато гірше відкриття, що Захід за допомогою України не спроможний, або не хоче, або не готовий демонтувати Росію. Тобто ці дві суб'єкти будуть жити в якомусь вигляді. І тому, якщо два фундаментальні питання цієї війни вирішені, далі питання по мілочам. Як нам знайти модус вівенді? Тобто, як жити, залишаючись різними? Ти кажеш, що території втратити ми, в принципі, можемо заради миру? Ну, ми втратили. Ми втратили по територію. факту, вже, я маю на увазі офіційно це зафіксувати. А що ми не можемо втратити заради миру? Ну, звичайно, незалежність, тобто право самим визначати своє майбутнє. Якщо ми хочемо битися в стіну нового популізму, ми маємо на це право. Ну, це мають вирішувати не в Кремлі, а в Україні. Ну, але просто ти кажеш незалежність. Я пам'ятаю, суверенітет. Так, суверенітет. Але ти казав, що от скорочення армії української, це в принципі можливо. Але якщо Росія нам буде диктувати скорочення нашої армії, то це є вже посягання на наш суверенітет? Ні, Росія нам нічого не має диктувати. Тобто стіл переговорів – це коли ми домовляємось, я на якісь поступки йду, ти йдеш. Тобто це не диктат. Насправді, при тому всі, що говорять, що в армії не вистачає людей, тому є бусифікація з усіма її темним боком. Моє велике переконання, в армії забагато людей. В армії страшно неефективно використовують. Навіщо там, класичний приклад, навіщо в армії лейтенант Вакарчук? Я не думаю, що його треба послати в шанси. Просто від нього треба зняти погони, зняти забезпечення, нехай співає, він геніальний співак. Навіщо в армії поет Жадан? Геніальний поет. Хіба він треба бути офіційно військовослужбовцем, щоб читати вірші, ходити на зустрічі і агітувати за Україну? Він виконує там ідеологічну функцію. Ми з ним записували інтерв'ю якраз про це. Для чого носити погони?
Ну от, для чого? Ну, але дивись, в армії є ж різні посади. Є посади там комунікаційників. А це не комунікаційник, це піар швидше. Не знаю. Я думаю, що насправді він же не виконує роль комісара, да, радянського. Він виконує те, що і виконував. Тобто, ні, честь і хвала. Я про те, щоб Жаданів, Вакарчуків і інших наших там талантів посилали в шанси. Просто питання, дивись, проста логіка. Росіяни ми згадували 600-700 тисяч, вони наступають. Да? Оборонні операції за всіма книжками військового мистецтва вимагають в 3-5 разів менше для захисту, ніж для наступу. З дронами ще менше. Ну окей, беремо 50-50, тобто ГУР там весь час озвучує. Нам треба 300 тисяч. Бо росіяни теж воюють, у них 210, решта це логістика, інші речі на фронті. Ну дивись, 300 тисяч, окей. У нас 1 мільйон в силах оборони. Тобто, умовно кажучи, такий солдат, як я, має півроку побути на передку, з кимось помінятися, я теж не фахівець. Тобто, ніколи до цього не займався війною. Помінятися місцями, і ми їдемо в тил, а люди їдуть напередок. І все працює. Повторюсь. І це не тільки моя думка. Я з кількома командирами це обговорював. І це вони мене, люди, які керують великими організмами. Тобто в чому проблема? Що у тебе куча кріпаків, і тобі не треба бути ефективним. Тут ти можеш завжди вирішити маси. І оце є радянська армія. Коли баби ще наражають, а ТЦК ще нахапає. Про що б ми з тобою не говорили, ми повертаємося до одного і того самого. Я думаю, що ТЦК просто може стати детонатором в цій країні. Тобто вони перетворились на простір беззаконня. Тобто уряд закриває очі на оце беззаконня. Тобто це типовий кіднепінг, вони тирять людей з вулиці. При тому, що вони називаються це заходи заповіщення. От для цього треба забрати людину в автобус, побити, затащити хороше оповіщення. Тобто законом вони не є правоохоронним органом. Відповідно, затримувати, штрафувати вони не мають права. Тобто ТЦК повністю виконують незаконні дії з тим, що вони забирають людей на фронт? Так, абсолютно. Ну, тобто, ні, бусифікують. Це ж не фронт, коли, от як я, прийшла повістка, пройшов ВВК, який абсолютно не цікавить, який у тебе стан здоров'я, навіть коли ти їм принесеш уже за них зроблену роботу. Ну, таке. Очевидно, їх штрафують, якщо випустили. Відповідно, далі робіть свою справу. Бо те, що на вулиці відбувається, це, по-перше, живить корупцію неймовірно. Ми ж там вже чуємо від офіційно, що то у того 1 мільйон знайшли військового комісара, то у того маєточки в Іспанії, а зарплата у них 1030-50 гривень, тобто $1000. По-друге, це просто привчає, що rule of law, тобто правовладдя, в Україні мертва. Ми за що починали війну? За свободу, гідність, за правила гри. Вони мають бути недосконалими, але це мають бути прописані, зрозумілі, однакові для всіх правила. А коли поліція робить так, а люди часто в спортивках намагаються затащити тебе в автобус чи побити навіть ветерана, ну це банди. Ну це ж поліція має робити те, що зараз робить ТЦК. Але ж є політична воля, очевидна вказівка, бо вони бояться, якщо через задницю вміють, по-іншому взагалі не вміють, ну окей, але це підірве країну. От чому люди стали, я не виправдовую в жодному разі, різати ТЦКшників. Бо вони побачать, що їм можна безпредельничати, а коли ти виходиш до правове поле, ну далі хто швидше стріляє, у кого хто краще б'ється, у кого там пістолет є. І, на жаль, я вважаю, що оці от банди в складі ТЦК, як я їх називаю, це найгірше явище в Україні. І ти говориш це як професійний правник. Це неефективно з будь-якої точки зору. Солдати ніякі з цих часто бусифікованих. Беззаконня процвітає, корупція просто рокетить те, що говорять. Що хорошого для країни це дає? Ще українське суспільство дуже незадоволено зараз ситуацією з корупцією. Воно завжди було незадоволено, але оці питання, коли вже от якісь підозри є, вироків нема. І я хочу знову ж тебе запитати, як досвідченого правника, як ти от оцінюєш ось всі ці корупційні скандали, корупційні справи, чи є в них якісь взагалі перспективи, чи посадять Єрмака? Юридичний рівень в НАБУ нижче плінтуса. Я завжди дивлюсь, ну не дивно, вони всі ж або з прокурорських, або з ментовських, або з СБУшних, тобто це ж не те, як грузини нову поліцію послали цивільних осіб туди в Америку вчитися, вони приїхали зовсім інші.
Тобто, з точки зору правової переконливості, це біда-бідосінька. Мене цікавить, хто їм повидавав просто юридичні дипломи. Яскравіша справа Міндіча, яка у всіх на слуху. Яку посаду в державі Україна займав Міндіч офіційно? Чому ним займається НАБУ? Яка підслідність? Ну, це навіть я, як людина, яка там заочно закінчувала юридичне, навіть я це розумію. Тобто це гідотна, прикра. Тобто, якщо вони граються в піар, це прекрасна піар-технологія, оці зліви через там їхніх кореспондентів. Але ж дивись, для чого створений взагалі логіка юриспруденції права? От є електоральна логіка. Будь-який політик має подобатись народу, те, що ми говорили. Ну, хочете Кашпіровського, буде Кашпіровський. І він догаджає, він нагнітає. І от НАБУ діє класична в парадигмі електорального політика. Офігеть, потихеньку видає, Міндіч, гад, ми його прослухали, а зараз буде наступна серія. Слуга народу, наступний сезон. Але право для того і створено, щоб оця електоральна логіка подобатись. Бо ти отримаєш Гітлера в кінці кінців, який безумно подобався німецькому народу. Вона затворює норму. То норма – це те, що стримує популізм, який властивий в будь-якій політиці, від перетворення на авторитаризм або навіть тоталітаризм. Бо найбільш улюблені політики – це от трибуни, це Гітлер, це там Перон, це Сталін, від якого народ весь плакав. Я ще пам'ятаю ті, хто просто пам'ятав, що вони думали, як ми будемо жити без Сталіна. Тому право має поставити стіну цьому популізму. А у нас ці правоохоронні органи діють в тій же парадигмі. Що буде з Україною, якщо українці знову оберуть Зеленського, а шанси такі дуже великі згідно з опитуванням? Живуча, вона диво живуча. Є такі люди, які пройшли всі табори і дивним чином вижили, хоча мали померти. Але вона буде нещаслива. Тобто, дивись, от ти мене про корупцію запитала. В чому проблема корупції? Вона гідна, морально вона дуже гідна, тут все однозначно. Але з точки зору економіки вона буває дуже різна. Тобто, дивним чином є дослідження, чим більше юристів і всяких law agency, ті там law enforcement, тобто ті, хто тим менше економічний рост. Бо у тебе куча оцих коридорчиків, ти не можеш прийти туди, сюди, ти маєш пристосовуватись. Тобто для швидкого зростання тобі корупція не проблема. Всі країни зростали отак, коли у них була шалена корупція. Це Британія до кінця 18 століття, це Америка 19-го, де там фракції в парламенті звинувачували в Конгресі одна одну, що ті демпінгують, і ця Железниця була головний корупціонер, продають голоси дешевше, там, умовно кажучи, республіканці, ніж демократи. Це ці всі азійські тігри, всі от LG, Samsung, Deo, це ж все класична корупція, коли держава передає гроші в приватні руки, просто за пак чонхі, якщо ти не запустився і не створив продукт, мав зробити харакірі. Один такий закінчив самогубством, хто гроші вивів за кордон. Toyota, до речі, 19 років субсидіювала державу, без жодних конкурсів. Це в нашому розумінні наших оцих, ми всі учились понемногу антикорупціонерів, це типова корупція. Так от, ти спочатку маєш набрати жирка, вирости економічно, а потім ти маєш створювати і почати обмежувати. Тобто тут переплутують морду і хвост собаки. Вони почали з хвоста, а бігати хвостом вперед дуже важко. От Firepoint, класична річ, на яку накинулись. Це класні ракети. Ти не зробиш ракети, якщо ти не вприснеш дофіга грошей. А де вони сконцентровані? Тільки в уряді. Зараз у нас єдиний монополіст на великі гроші – це уряд. Якщо б вони пішли всіми законними процедурами, у нас б не було. Тобто не було б балістики. Але про Firepoint кажуть, що там Міндіч... Міндіч пропонував, я знаю засновника Firepoint, Дениса Штирмана. Міндіч колись пропонував йому купити за 600-700 мільйонів там частину компанії, він не продав. Відповідно, це фантастична компанія. Всі, хто бачив її виробництво, цеха, це щось такого американської мрії, тобто часів Рокфеллера, тобто коли між словом і справою немає безлічі бюрократів, оцих великих і маленьких бар'єрчиків. Чим Україна зараз класна, що в ній немає оцієї мертвящої європейської бюрократії. Що вже скасовано, але класика, коли я вчив, була така директива, що огірок можна виводити на ринок тільки коли він має вигін не більше там певного кута на умовний 1 метр. Да? От, якщо він такий смачний, але перекручений, все,
не можеш продавати. Оце абсурд регулювання. Бачиш, Зеленський, він доклався все ж таки до цього, щоб трошки цю бюрократію в нас перекреслити. Він показав, що в нас можна все так робити. Це правильно. Я знаю, коли він викликав до себе і там от просто тупотів ножками, стукав і пробивали. Але біда в тому, що на 7-й рік президентства це не має бути ручне управління. Звичайно, можна машину потолкати, якщо вона стоїть. І іноді це єдиний спосіб її зрушити з місця. Але коли ти весь час толкаєш машину, то щось у тебе не стоїть з машиною. Тут мають працювати механізми, має працювати оця сама система. А вона, на жаль, досі часто густо в ручному режимі. Тобто, ба більше вона реагує на якісь там медійні скандали. Да? От є скандал, це от найбільший подразник, який дає можливості щось вирішити часто густо в Україні. Але так не має бути. Я на завершення хочу тобі поставити питання, яке ти поставив президенту в нашій розмові з тобою. Яка країна твоєї мрії? Для мене є показником, коли люди будуть не тікати з цієї країни, часто там, навіть ризикуючи власним життям, а просто коли за українським паспортом буде черга в українських посольствах. Вона має бути не номер один, вона має бути людяна. От чому для мене так дорогий? Тут має бути комфортно жити. Тобто вона має бути, знаєш, не тепла ванна, має бути 18 градусів як в спортзалі, але це не виживання на морозі. Чим для мене так цінний фінський приклад? Вони втратили в 42 зимових війни, в 44-му році 11% території. Їм прийшлось навіть президенту, який вів війну, Рюті, сісти в тюрму, 5 років з 10 відсидіти, тільки щоб москалі, совєти тоді успокоїлись. Це, до речі, прекрасний приклад жертовності, коли країну люблять більше за себе. Але вони виграли майбутнє. Да? От майбутнє – це про те, коли сюди потягнуться люди, коли тут буде добре, якби в бізнесі, тут буде добре робити бізнес, коли тут будуть народжувати дітей, коли у нас на одного померлого буде 3 народжених, а не навпаки. І тоді ми виграли. Тоді ми, звичайно, виграли. І, звичайно, коли ніхто в Україні не знатиме ім'я президента. А яка країна найкраща в Європі? Швейцарія. От хто знає ім'я швейцарського президента? А там в них ж особлива система, там не один 6. президент. Ти знаєш хоч одного з 6? Тому що швейцарський годинник, коли працює, ти його не чуєш. Чуєш поганий годинник, він тобі весь час будить і не дає спати. От коли всі знають героїв в політикумі, це погана система. Бо тобі ж не важить, який хороший таксист, ти його довіз з точки А в точки Б. І от це зовсім переосмислення цієї системи, але до цієї України ми, як мінімум, ми заслужили. Ми заплатили таку ціну, як ніхто в цьому світі. А можна виграти війну, як Талібан. Потім пишатися, що поклав 1 кілометр асфальту і урочисто перерізати там стрічечки. Як закінчаться американські автівки, вийдуть з ладу. Все, закінчиться. Хай-тек талібановський. Вони ж виграли свою війну у найсильнішій країні світу. То виграти майбутнє набагато важливіше, ніж повернути територію і навіть перемогти Росію. Тобто ми завжди маємо думати не так, як зробити їм погано, а як зробити Україні добре. І от як тільки люди, які так мислять, вони от таких людей і штовхайте в політику. Як правило, вони не хочуть, штовхайте в спину. Я надію, що після цієї розмови більше глядачів і українського суспільства буде думати так, як ти кажеш. Я тобі дуже дякую, що ти знайшов час, бо ти всього дуже невеличкий проміжок часу тут в Києві. Мене відпустили на весілля доньки, да. Так що в мене прекрасний привід. Боже, я не знала, я тебе вітаю, це дійсності прекрасний привід. Це правда. Тому дякую всім. Дивіться очима, слухайте серцем. Я надіюсь, що ви побачили сьогодні нашого шановного героя з різних ракурсів, хоча не прямо в очі. Да. Ми ж давно з тобою планували записати Нарешті розмову. прийшов час. Люди важко сприймають такий важливий, розумний контент. Щоб він дійшов до серця, то він має пройти цей фільтр, а цей фільтр, як ти сказав, він у нас ще недостатньо ефективно працює. Вітайте цього автомеханіка з Кривого Рога. Якщо там вже чують і сприймають, це значить, не все втрачено. Тому, друзі, так, показником тут буде ваші коментарі і лайки, тому обов'язково діліться своїми думками і зустрінемось скоро знову очі в очі. І я хочу подякувати за цю прекрасну локацію для нашої інтелектуальної розмови сьогодні в меблевій фабриці Баса. Баса – це простір для тих, хто розуміє, що стиль – це не про моду, а про спосіб життя. Посилання на Баса ви знайдете в описі під цим відео. Очі в очі
з Марічкою.